На Мерліна Менсона під час концерту в Нью-Йорку обрушилися декорації. Американський рокер виконував пісню «Sweet Dreams» і взявся видиратися догори по декораціях із зображенням велетенських пістолетів. Вони не витримали навантаження і впали на співака. За словами очевидців, Менсон пролежав на сцені ще за 15 хвилин, а потім його винесли на ношах і доправили до лікарні. Які саме травми він одержав, невідомо. Проте заплановані концерти уже скасували.